Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на живому телебаченні. Чи мали ви колись нагоду, дорогі друзі, бачити, як відбувається процес друкування книжок? Я особисто ні. Але сьогодні в цьому відео якраз є така можливість. Оскільки я знаходжуся у Жовкві, біля видавництва отців Васильян Місіонер. Легендарне видавництво, яке майже 130 років видає християнську літературу, але зараз безпосередньо тут друкують новий служебник Української греко-католицької церкви. З 25 березня вступає в силу новий переклад літургії Івана Златоустого і Василія Великого. Ми з вами вже мали нагоду поспілкуватися з владикою Глібом Лунчиною на живому телебаченні. Ми записали інтерв'ю. Надіюся, що ви бачили його, як ні, то обов'язково подивіться, де ми обговорили, власне, що зміниться і як. А сьогодні безпосередньо маємо можливість побачити технічний процес друкування нового служебника. Процес народження книжки. Давайте разом подивимося, як це все виглядає. Тож вітаємо в нашому відео діякона Антонія Печорника, який займається безпосередньо друком служебника. Слава Ісусу Христу! Славне віки! Скажіть, будь ласка, чи ви відчуваєте історичність того моменту, що саме ви друкуєте? Звичайно, адже служебник, богослужбова книга, за якою буде молитися вся наша церква, за спасіння наше, як і наших знайомих, нашої України, цілого світу, за спасіння кожного з нас. А спасіння – це є якраз і найважливіша справа людського буття. Скажіть, будь ласка, що це за приміщення, де ми знаходимося, і який процес тут відбувається? Отже, тут ми маємо найперший процес, з якого починається виготовлення книги, це є друкування. Друкування? Друкування на папері, який вже завідомо маємо готовий формат. Залежно від розмірів служебника, маємо формат книги і підбираємо відповідний папір. Так? Папір. Так, добре, от такий стос паперу стоїть. І далі цей папір прямує до того верстата, так, з того, що розумію, який він біля нас. Це є друкарка наша, двохколірна Heidelberg. То що, влізає за один раз весь цей стос паперу туди? Так. Ого. Скажіть, будь ласка, який тираж приблизно, якщо можна? Ну, тираж у нас є 8 тисяч служебників, але завжди, коли друкуємо, то завжди є так званий технічний запас. Щоб будь-які можуть бути процеси там, під час друку, під час фальцювання наступних етапів, які ми розглянемо раніше, можуть бути всякі помилки. І щоб вистачило нам вкластися в чистий тираж. Тому мусимо робити запас. Я вам признаюся, що раніше в друкарні не бував, і хіба бачу, знаєте, от про різні обороти, звороти, то хіба от максимум ксерокс, знаєте, як друкує, такий якийсь більший. Тому дуже цікаво побувати тут, побачити все зблизька, залишатися з нами, ми вам покажемо все і розповімо якомога детальніше. Отже, щоб відбувався друк, маємо офсетні пластини, виготовлені з алюмінію, на якому нанесено лазером зображення, і відносно того, де є зображення, бачимо узор, там буде нанесена фарба. Чим темніше ділянка, тим більше буде фарби. Добре. І... А де сам святий? Сам святий, ось маємо. Ага. Тобто пластини якісь вони такі подвійні виходять, так? Так, і оскільки наша книга є друкована чорним і червоним пантоном, так званим, відповідно підібраними кольорами, то маємо і пластини відповідно. К, який означає чорний колір, і М, маджента, це є вже пантон, червоним кольором будемо. Ну, щоб розпочати друк, маємо підготовлену пластину, потрібно встановити на циліндр. І потрібно добре закріпити, бо від цього буде залежати правильність зображення на листі. Процес пішов.
фарба наноситься на офсетну пластину, як ми бачимо, передається з на резину і вже проходить між резиною і валом, перебиваючи на папір. І перебиваючи, так. Отримуємо вже зображення на папері безпосередньо. Гарно. Тому це є якби через посередника, через резину. Отож, перші сторінки нового служебника, 2024 рік видання. За цим текстом буде молитися вся наша церква наступні десятиліття, дорогі друзі. Як мінімум одне десятиліття, надіємося. Отож, наступний етап після відрукування аркушів – це є фальцування. Іншими словами, це є згинання аркуша. Добре. В даному випадку три рази. Угу. І з аркуша виходить один зошит, який має 16 сторінок. Ага. 8 на одній стороні і 8 на другій. І, власне, цей процес відбувається на цій машині, так? Так. Давайте побачимо, як він виглядає. Так, то вже такі от надруковані великі листи. Так. Формат листів залежить від розміру книги. Чим більша книга, тим більший формат листів. Даний формат це є 60 аркушів, 64 на 48. Тож ми заходимо на третій поверх, де відбувається ще один етап. Розкажіть, будь ласка, що тут, власне, робиться? Власне, тут в нас є, коли вже всі аркуші є сфальцовані, є спеціальна підборочна машина, яка складає по порядку усі зошити книги. І зараз ми поглянемо, як відбувається. Тобто, фактично, сторінки складаються, так? Так. Книжка складається з зошитів. В даному випадку 16 сторінок в зошиті. І отже, якщо книжка має 160 сторінок, це є 10 зошитів. І щоб ручну не складати це все, є спеціальна машина, яка все швидко як, і без помилок складає, бо людський фактор завжди. Ага, добре. Ну давайте тоді подивимося, як ця машина працює. То ці такі, скажімо, кольорові мітки, то вони насправді для цієї машини зроблені, так? Так. Ага, навіть не знав, слухайте, не раз в книжках бачив. Бачите, чи вірно все поскладено. І далі це складають от ці стоси, так? Складається в блоки. І після цього блоки переносяться до швейних машин. Маємо дві швейні машини, які вони, і після того вони шиваються. Так, до речі, можемо побачити, навіть подивитися, що це саме тут надруковано. Це анафора. От твоє від твоїх, тобі приносимо за всіх і за все. От так воно, власне, виглядає. Такими стосами. Добре, що тут за процес відбувається? Отже, це є процес шивання блока книги. Маємо нитки, голки, проколюють і шивають аркуші книги в один суцільний блок. Так. Показати. Добре, то вже ми маємо фактично приклад зшитої книжки, так? Так. Це вже шита книжка.
Після цього ми наносимо клей на задню кромку і вже маємо готовий блок. В цьому цеху розпочинається процес виготовлення обкладинки, вірніше, приготування матеріалу. То в цих рулонах матеріал для обкладинки, так? Так, термобалакрон. Термобалакрон. Ну, воно таке, як шкіра, я так розумію, та? Більше під, так, виглядає під шкіру. Так, піддається тисненню. Ага, супер. Дуже зручний, якісний, добре, м'який. Тут бачимо, рулони ці вже ставлять на стіл і ріжуть, так, з того, що так, розумію? Так, розрізається. Готово. То виходить такий більший кусок, фактично, так? Так. Угу, добре. І далі з цим куском відбувається ще один процес, йдемо дивитися, який. Далі ми нарізані полоси розрізаємо на різальній машині. Така різальна машина, так, фактично, зараз? Так. Добре. Дана машина зараз працює на автоматі, яка має, бачимо, кілька розмірів. І після кожного різу автоматично підсувається задня планка точно до точних розмірів обкладинки. Угу. І все, і маємо готовий розмір. Зараз відбувається процес обрізання кутів матеріалу для обкладинки до 45 градусів. Та, а для чого, до речі, це робиться? Для того, щоб краще загиналися кутики, мали кращу форму. Зрозуміло, зрозуміло. Цікаво, до речі, що то машина одна, але процесів відбувається кілька. Так, це факт. І одна людина фактично достатньо для цього, так? Щоб так, це все робити. Сильно, так. Багато любить. Справи так, її життя. Скажіть, як ви називаєтесь? Ганна. Пані Ганна, давно робите таку роботу? Я то на тому підприємстві з 89-го року. Пані, що собі? 89-й рік. Ну, це скільки років пройшло? 19 років мама прийшла на роботу. Та ви що? Наша невтомна трудівниця. То ви бачили різні, скажімо, і різні машини, і різні, скажімо, книжки. Скільки то цікаво обкладинок і книжок перейшло через ваші руки. Надіємося, що у нас такий асортимент книг буде, як 10 років тому. Ага. Ну дай Боже, щоб книжки читали. Так, звичайно, таке... звичайно, щоб їх читали, щоб ті гаджети пішли кудись в сторону трошки, щоб молодь читала більше книжки. Дуже цікаві у вас тут на видавництві возики такі зелені, то давно вони у вас є? Цей візочок має більше років, як я. Більше років, ніж ви, кажете? Звичайно. Та, до речі... Я прийшла в 89-му році, то він вже був. Був такий випадок, що одного разу прийшов до нас якийсь професійний фотограф і прийшов поцікавитися, що можна таке на друкарні зняти, що старовинне для якогось кадру його. Він шукав, шукав, шукав і знайшов тільки от найбільше, що йому сподобалося, ось такий возик. Цікаво. Він дуже довго то виставляв. Тут відходи фактично, та йдуть після цього всього також. Так, так, це відходи, обрізки. Ну, це з того, що тут розумію, то це, власне, тут обкладинку роблять, так? Так. Як бачимо, маємо картон. Матеріал з обкладинки – це є термобалакрон. Дай Боже щастя вам. Ви клей наносите, то слухаємо? Так. Валиком наноситься рівномірно клей. Рівномірно клей, щоб не було грудочок і була рівна папочка. Добре, далі. Виставляємо картон. Картон рівненько і даємо далі. Наступний. Добре, а далі що робите? Доклеюєте ще якусь таку. Наступний етап – це ми ставимо дистанцію. Дистанція. Правильно. Дистанція. І корінець. Рівні. І все. Щоб не помилитися. Відразу загинаємо кути. А ви вже маєте в результаті остаточний варіант, так? Так, загинка і пресовка. І після цього ставиться під прес для пресування, для кращої адгезії клею. Щоб все міцно трималося. Кілька секунд достатньо, щоб сформувати остаточну якби форму, яка повна остаточна. Після може так. Вже готова. Тільки йде до
Та тиснення. Тиснення? Ага, тиснення в результаті, так. І тоді, тобто там вже буде напис служебник, відповідно, нам написано на ньому, так? Так. Добре, добре. Скажіть, наскільки важка така робота, чи вам вона подобається, чи ви розумієте, що ви робите? Я вже багато років працюю в друкарні, і мені все одно дуже подобається. Ми робимо книжки такі, що вони приносять користь нашим священикам, для наших монастирів йдуть, і ми задоволені цією працею, що ми таку робимо, таку роботу. Наступний процес виготовлення обкладинки є тиснення. Тиснення. Добре, і хто в нас тут власне займається цим процесом важливим? Цим процесом займається пані Тетяна. Пані Тетяна, вітаємо вас, слава Христову. Слава навіки. Так, стану біля вас з іншого боку, щоб краще вас було видно. Розкажіть нам і покажіть, власне, як цей процес відбувається. Це позолітний прес. Тиснення золотом на ньому проходить. Зараз я вам покажу. Добре. Беремо фольгу. Кладемо і притискаємо. І така краса. Виходить така краса. А що? Якщо без золота, то називається тиснення блінтом. Ага. Тиском витискається. Таким чином, так? Таким чином. Ага. Виходить у нас кота. Так. Добре. Ну, щоб останній процес виготовлення обкладинки вона набрала вже своєї остаточної форми, то маємо ось такий штамп, який передбачає тиснення золотом. Ага. Він буде приблизно так. Так буде виглядати. Ну, ще не маємо, поки що готового, я так розумію, але от є архієретикон і інші попередні видання, так, як вони виглядають. Завершальні процеси ще тривають, тому ми не побачимо, як виглядає служебник вже остаточно, але зато є щось інше. Що то в нас є таке? Маємо архієретикон. Так, це служебник для єпископів. Так, ми друкували архієретикон, ось він вже повністю. А ну, покажіть, повертайте нам, будь ласка, трохи, як він виглядає. Свіжа, гарна книжка. Так, фактично, то є служебник, але для архієрейської літургії. Так, маємо три літургії. Свято Івана Золотоустого, тут є архієретикон, або святительський служебник. Добре. 24-й рік, так. Новий переклад. Угу. І маємо три літургії, тобто крім Івана Золотоустого і Василія Великого ще є? На передосячених дарів. Ага, зрозуміло. Та, тому та книжка виглядає, до речі, трошки грубшою, ніж служебник. Але файно, цікавий формат також. Так. Що ж, дорогі друзі, ми завершуємо наше відео про друк нового служебника, завершуємо його на складі на фоні книжок. Надіємося, що скоро також в таких пачках будуть тут стояти, власне, нові служебники, які роз'їдуться по єпархіях, по парафіях, по всьому світу, і з яких буде, власне, молитися літургія. Очікуємо також на нові тексти молитвенників, щоб ми вірні також могли користати. І я дуже дякую діякону Антонію вам за цю таку екскурсію, за те, що показали сам процес друку, бо я думаю, мало хто з нас мав нагоду це побачити зблизька. На славу Божу все. Нехай збільшується кількість читачів, які, читаючи добрі книжки, змінюють себе і наш світ на краще. До нових зустрічей на живому телебаченні. З вами був Тарас Бабанчук. Слава Ісусу Христу!